Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Богу належить вся слава. Співали такий псалом: «Не минай мене, мій спася». Знаєте, Ісус Христос, Він нас не минув. І кожного з нас знайшов, хто тут зараз зібраний, хто, можливо, слухає. І я задався одним питанням, думаю, Боже, ну, що для Тебе важливо в житті християнина, в моєму житті? Бо я не знаю. Ну, важливо, щоб я Богу слідував, але ж є, напевно, речі пріоритетні, які на перших місцях. Я задався цим питанням і бажаю сьогодні з вами ділитися на тему, я так роздумував, наша перша реакція. Я буду читати місце Слова Божого, нагадувати місця за різних людей, за різних осіб, з нашого Господа. Читаю старий заповіт, книга «Вихід», 14 розділ, деякі віршики. «І Господь промовив до Мойсея: а ти підійми свою палицю і простягни свою руку на море, і розітни його, і нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл. А я, ось я вчиню запеклим серце єгиптян, і вони війдуть за ними. І буду я прославлений через фараона, і через усе його військо, і через колесниці його, і через комонників його». Трошки пропускаю. «І простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч, і зробив море суходолом, і розтопилася вода». Ця історія, я не буду далі читати, ви знаєте, що сталося перед тим, і що було після того. Мойсей вивів ізраїльський народ з Єгипту з Божою допомогою. І вони приходять до цього моря, і за ними женуться їхні, скажімо так, вороги, єгиптяни. І всі знають прекрасно, що буде, якщо вони зараз їх доженуть. Буде велика біда, буде велика скорбь, скажімо так, в народі. Багато хто не виживе. І Мойсей молиться до Бога: Боже, що робити? Я не знаю. Що робити? Друзі, це подібно, знаєте, як зараз нас з цією війною, яка є в Україні. Ми на своїй землі, на нас нападають. Ми якби і назад не підемо, бо ми в себе вдома. І спереду ворог, і ми молимося. Ця церква молиться, весь народ Божий молиться: Боже, поможи, будь ласка, Боже, врятуй, Боже, вступися, бо ми не знаємо, що робити. Наших сил мало. І дивіться, Бог говорить до Мойсея. Це дуже хороша річ, коли Бог говорить до нас. І Господь каже, Він дає йому таке питання, каже: чого ти до мене кличеш? Каже: простягни свою руку над море, свою палицю візьми, підійми. І каже: і хай війдуть всередину моря євреї, нехай мій народ війде всередину моря. Мойсей не знав, що станеться. Бог йому не відкрив, але він просто дав йому завдання. І стається так, що Бог цілу ніч жене східний вітер, вода розступається і стає з моря суша. Місце, де можна перейти. До чого я веду це все? Цей старий заповіт і тому подібне. Я переважно читаю з нового, стараюся, але цей момент дуже важливий. Хто слідкує за мною зараз, можливо, або оператори, попрошу вас не висвічувати це місце, що сталося далі. Але ми собі задамо питання, що сталося після того, як євреї перейшли море, єгиптяни потопилися? Що сталося після того? Може, хто читав, хто любить читати ці місця, він пам'ятає, що сталося. Пісня, правильно. Далі Мойсей, до речі, починається 15 розділ з того, що тоді заспівав Мойсей і Ізраїлеві сини оцю пісню Господу і проказали, говорячи: я буду співати Господу, бо дійсно звеличився Він. Коня і верхівця його кинув до моря. Моя сила та пісня, Господь, і Він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю Його. Він Бог батька мого, і звеличу Його. І далі можна читати цю пісню, яку вони співали. Знаєте, багато хто звертає увагу на те, що ізраїльський народ – це народ впертий. Ну, ми часто знаємо, вони вийшли з Єгипту, з допомогою Бог показав свою силу, 10 кар було. Вони ще Богу не довіряли. Ну, вже й в пустелі давав речі, ну, ману давав, ну, м'ясо давав, ну, вода вже була зі скелі. Ну, було багато таких чудес,
і стовп вогня, і стовп хмари. І цей такий народ був твердошиєю. Навіть Біблія про це пише. Але були моменти, які нам на користь. Перша їхня реакція після того, як вони побачили чудо Боже. Вони почали співати для Господа. Я нагадую нам всім чоловіка, який був богобоязний, це характеристика Бога за нього. Він тікав від злого. Це був чоловік Йов зі Старого Заповіту. Я просто собі думаю, уявіть, яка ситуація в людини. На наш час це людина, яка мала дуже великі статки. Мав 10 дітей, хороша жінка, раби, маєток дуже великий. Був дуже багатий. І в один момент, в один день забирається в нього все те, що, можливо, Бог його благословляв всі ці роки. Не залишається ні стадів, не залишається там сильно багато тих рабів, багатьох побивають, забирають. Діти померли, всі 10 в один день. І це таке, я не знаю, це така біль, мабуть, в душі, це, мабуть, така біль, така агонія. І жінка говорить, каже, то ти вже похоли Бога і помреш, хоча б нормально. І вона не підтримала, і ситуація стається хвороба, проказа. Все, вже не знаю, куди далі. Все, що було саме цінне, воно чогось забирається. Ви замітили, до речі, що в людей, які служать Господу, є випробування в цих речах, в тому цінному, що в нас є. Когось через дітей попадають в хвороби різні, когось на роботі, комусь цінно, Бог випробовує через роботу, віру зміцнює, або через жінку, чоловіка, через різні обставини. І тут таке саме випробування. І реакція Йова, вона здивувала всіх. І сьогодні дивує нас. Йов, коли жінка сказала йому, похоли Бога і помреш, він вже був в проказі, не було дітей, багато багатства втратив. І я думаю, ось духовний світ чекав відповіді Йова. Ви замітили, що в той момент не втручався ні Бог, ні диявол, ніхто. Жінка сказала, і всі ждали, що скаже Йов. І Йов говорить такі слова, каже, хіба ми від Бога маємо приймати лише добре, а поганого не приймемо? Бог дав, Бог взяв. Нехай буде ім'я Бога благословене. Брати і сестри, перша наша реакція дуже і дуже важлива. Перша реакція на несправедливість до нас. Перша реакція на добро до нас. Перша реакція на любов до нас, інших людей. На любов Бога до нас. На якісь погані вчинки в нашому житті. Перша реакція, вона дуже важлива. Я замітив один момент, коли я не був ще християнином. Я так вважав, що я християнин. Але коли я не був дитиною Божою, отак правильніше буде, коли я не знаю Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, я був прислужником в церкві православній. Може, хтось знав, може, хтось не знав. І от, все, що я хотів, я робив. Мене особливо ніхто не перевіряв. Ти даєш кадило священнику, добре, не даєш, сиди збоку, нікого не чіпаєш і тому подібне. І ти робиш собі свої речі. Тебе ніхто не перевіряє, ніхто не чіпає тебе, як ти живеш тиждень за церквою. Я багато грішив, скажімо так. Робив погані речі. Але коли прийшов до Бога, зрозумів одну річ. Якось дуже довго я до цього йшов. Можливо, ви більш духовні за мене і маєте це зараз. Я дійшов до того, що для Господа, коли ми грішимо, найважливіша перша реакція, що ми після того зробимо. Знаєте, я згадую царя Давида зі Старого Заповіту. Його сам Бог назвав мужем по серцю моєму. Каже, це муж по серцю моєму. Я собі думав, як так, чого? Я не знаю чого. Я знайшов один момент в Давида цікавий. Можливо, Бог назвав його саме через те, що Давид вмів каятися. Коли він зрішив, він йшов туди в місце перебування Бога, він падав, лягав, були моменти різні, він каявся перед Господом. І це було щиро від серця. Оця перша реакція наша на будь-які моменти, на будь-які обставини в нашому житті. Чи то гріх, чи то любов до нас, чи то якась несправедливість до нас, чи то якісь негаразди, чи то якась сварка, чи на роботі щось важко, чи на навчанні, чи будь-де, чи в церкві щось незрозуміло і тому подібне, наша перша реакція, вона є дуже важливою. Адже як ти перше відреагуєш, залежить, наскільки ти довше залишишся в цій проблемі. І
хотів би звернути вашу увагу на приклад, який дав нам Ісус Христос. Це все зі Старого Заповіту, це добре, це історія, це те написано в Біблії, ми маємо цьому вірити, але сам Ісус Христос показав реакцію на несправедливість. Пам'ятаєте, коли Він висів на хресті, і вже можна сказати, всі гріхи світу звалилися на Нього, що там в Гефсиманії, і дуже велика ціна, дуже великий тягар всіх людей, і ще й говорять, давай зійди з Христа, ми повіримо, якщо зійдеш. Ти інших спасав, давай себе спаси, ну давай, давай. І ситуація, Ісус Христос зробив реакцію правильну, яку показує, як треба нам робити. Він каже, отче, прости їх, вони не знають, що роблять. Це дуже сильно, це дуже великий вияв любові. Хтось каже, Ісусу було легко, насправді це не так. Він так само в людському тілі, це так само був біль, так само піт, так само боліли, можливо, ноги, руки і тому подібне. Але реакція на несправедливість, любов Божа. Ви замічали, що коли ми інколи робимо щось неправильно, то Божа реакція до нас не така, як ми собі думаємо. Я колись думав такі речі, ну я щось неправильно поступив, напевно, що Бог зараз дуже розчарований в мені. Ну, я неправильно поступив, зрішив, ну, не знаю, чи Бог мене простить і тому подібне. Але коли ти приходиш до Бога, то перша реакція батька, він вже чекає. Він вже здалека виглядає, бачить і наказує, принесіть одежу, принесіть сандалі, дайте персня, заколіть відгодоване ягня, теля, і ми будемо святкувати. Брати і сестри, перша реакція на будь-які речі в нашому житті – вона дуже важлива перед Господом. І можна ще багато шукати місця з Біблії. Але те, як ми реагуємо, те, як наше єство реагує, воно показує нам, хто ми є. І часто Дух Святий нам підказує, яку реакцію нам робити. Коли є гріх, ви ніколи не задумались, десь в тебе в дусі, в єстві або в думках приходить таке, що не треба цього робити. Туди не треба йти. Вася, наприклад, не роби цього. Не треба. Краще в другу сторону. Коли є якась річ, яку ми можемо послужити для інших, то нас тягне до цього. Наша душа, наш дух говорить, що поможи, підтримай, люби і тому подібне. Брати і сестри, перша реакція на будь-які речі в нашому житті, вона показує, хто ми є. Ми можемо гарно говорити, я можу гарно за кафедрою стояти, але якщо я зійшовши звідси в звичайному житті, поза домом молитви, поза всіма вами, поза церквою, не буду вести це на практиці, то всі ці слова, вони даремні. Якщо це не буде в моєму серці, в моєму житті, це буде даремно. Моя перша реакція. Ви можете всі побачити на якісь речі. І це дійсно важливо. Перша реакція, вона важлива для Господа. І Бог сьогодні хоче, щоб ми всі разом з вами славили Його. Оця реакція хвали ізраїльського народу, вона дуже потужна. Я пам'ятаю, розкажу одну ситуацію, якби свідчення. Недавно я його згадав, ми були на групці, я розповідав. Десь буквально 3 роки тому, можливо, 2-3 роки тому, в мене була ситуація, що я дуже сильно захворів. Я поїхав додому, до себе, в село. Ну, я захворів і мав йти наступний день вже на навчання в понеділок. Мама каже, ну, будь вдома, того, що ти просто гориш. Ну, температура 38-39, ти гориш, тобі погано і тому подібне. Ну, оставайся вдома. І от ситуація. Вечір. Я лежу на ліжку, я з температурою. Мені дуже погано. Я не пам'ятаю, щоб мені так погано було до того. Щоб ви розуміли, в той момент в мене був такий організм, якось так ставалося, як і менше був. Коли моя температура піднімається ближче 40, то мене починає трясти. Якби судороги брати, чи як воно, я не знаю, як воно лікарською терміном називається. І справа в тому, що таке було. І от мене починає це трясти, я не можу успокоїтися. І я розумію, що в мене вже організм просто це не витримує. Я вже все, я вже не можу. Не боротися, нічого, в мене сил немає, я вже весь мокрий, все. Що тільки можна було, перепробував. Нічого не допомагає. Мама підходить, питається, Вася, все добре? Кажу, да, все добре. Щоб її не якось не травмувати нічого, бо вона вже так і з роботи осталася, і все. Сам всередині розумію, кажу, Боже, якщо я зараз ляжу спати і зранку не проснуся, то я хоча б піду прощаюся з моїми батьками.
Я встав, пам'ятаю, ввечері, бо ми маємо таку хорошу річ, ми завжди ввечері молимося всі разом і лягаємо спати. А то я вже не витримав, кажу, я йду і раніше. Я підходжу, пам'ятаю, я з мамою попрощався, з татом попрощався, вони ще цього не знали. Цілував їх, сказав, що люблю, сестрою так само, і я ліг. І от я лежу, я не можу заснути, і мене як будто би щось побуджує, але я просто лежу. І я починаю згадувати всі моменти, які в мене були хороші в житті. От як ці ізраїльтяни, вони побачили чудо, і вони за нього починають славити Бога. І я згадую просто все, що в мене було хороше. Кажу, Боже, я дякую тобі, що ти мене знайшов, дякую тобі за моїх батьків. І я почав дякувати Богу. Оця реакція була, я не знаю, звідки вона взялася. Господом, думаю, дана. Я починаю просто славити Бога за все, що я міг згадати в той момент. І кажу, Боже, якщо це вже все, тоді я все, я засинаю і побачимося скоро. Моє здивування було дуже велике, коли я зранку проснувся. Слава Богу, да, я живий, здоровий. Може, якось комусь це виглядає не сильно таке велике свідчення і тому подібне. Але в той момент, коли ти розумієш, що от-от всяке може бути, бо в мене такого не було ніколи, такої хвороби, і такої температури, і таких поганих ефектів. До чого я це сказав? Брати і сестри, навіть коли нам важко, навіть коли нам легко, коли нам хочеться славити Бога, і коли ми щось втрачаємо, це дуже печально, це дуже погано в нашому житті. Але важлива перша реакція. Важливо, щоб ми знайшли, за що ми можемо подякувати Богу. Можливо, хтось з нас не бачить, за що, але просто треба пошукати. У мене є сім'я, слава Господу. Я сьогодні прийшов на це зібрання, слава Богу. Є люди, які вийшли в двір, і вони не вернулися. Брати і сестри, перша реакція, вона дуже і дуже важлива. Пам'ятаємо про це, того, що Бог нагадує і вчить нас кожного дня. Досліджуємо Його Слово і не забуваємо, що Господь Бог, Він є наш Бог, мій і ваш. Слава Богу, повіки. Амінь. Помолимося.